Пляж Гонти у Вінниці. Тут працівниця Вінницької ветеринарної лабораторії Лариса Опольська вимірює у воді рівень розчиненого кисню. Розповідає, це один із найважливіших показників. Норма його має бути не менше 4 міліграма на літр. У нас сьогодні показник хороший – 11,05 міліграма на літр. А фахівчиня Держпродспоживслужби Людмила Крутікова відбирає воду, аби перевірити її на відповідність санітарним нормам. Визначаються мікробіологічні показники на вміст лактозопозитивних кишкових паличок, кишкової палички. Також фізико-хімічні показники, запах, забарвлення. Якість води на вінницьких пляжах цьогоріч перевіряють вдруге, розповідає Людмила Крутікова. Вперше проби відібрали на початку червня. За результатами лабораторних досліджень, якість води на пляжі Гонти та на Вишенському озері відповідає санітарним вимогам по мікробіологічним та фізико-хімічним показникам. На пляжах Хімік та Центральний не відповідали лише по одному показнику по запаху, який становив 2 бали при нормі не більше одиниці. Такі результати фахівці Держпродспоживслужби фіксують вперше за останні 5 років, додає Людмила Крутікова. Вінничанин Григорій Круговий купається у Південному Бузі, каже, ще до офіційного початку пляжного сезону. Завжди купаюся. І були погані результати, хороші. Вода, вона має енергетику, вона допомагає людині. На пляжі Хімік у Вінниці теж є відпочивальники. Подруги Олександра та Марія розповідають, тут відпочивають щоліта. На якість води, додають, не скаржаться. Можемо через день ходити, можемо навіть кожен день. Можемо за один день два рази піти. Ні разу не було такого, що захворіли чи ще щось. Наразі на пляжах Хімік і Гонти облаштовані спортивні та дитячі майданчики, роздягальні, є пункт медичної допомоги та рятувальна станція. Чергують фельдшера з 12 до 20 години, так як рятувальники. Є рятувальні жилети, є обладнання рятувальне, є для того, щоб можна було надати допомогу, як медичну, так і, не дай Бог, звичайно, потопаючим. Вінничанка Ніна Панова розповідає, живе неподалік пляжу Гонти, засмагає і купається тут понад 40 років. Умови трошки є, кожен рік красять, і туалет поставили, там і душові кажуть, я не вдома миюся, бо мені недалеко. А мама двох дітей Вікторія Нечитайло каже, необхідно краще облаштувати прибережну зону. Саме для дітей і піска якісного, більшу площадку, щоб цих горбів не було, бо дитина падає лицем. Щоб більш плоско було. Нагадаємо, цьогоріч з бюджету Вінницької територіальної громади на облаштування зон відпочинку виділили 500 000 гривень. Результати лабораторних досліджень води, яку відібрали сьогодні, оприлюднять за 8 днів. Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.